Скільки кримчан планують голосувати на виборах безпосередньо у другому турі президентських виборів на материковій частині України? За даними Державного реєстру виборців, місце голосування змінило більше 6 тисяч виборців, зареєстрованих в Автономній Республіці Крим. Це, якщо говорити про Автономну Республіку Крим, майже 5 тисяч осіб та трохи більше 1000 осіб мешканці Севастополя. А чи є якась статистика, з якими проблемами, труднощами стикалися виборці з Криму під час голосування? Можливо, якісь скарги були до прокуратури АРК? Скарг, слава Богу, не було ніяких. Ми насправді проводили роботу з метою уникнення будь-яких порушень. Мною особисто в місті Херсон було проведено таку спільну нараду з представниками правоохоронних органів автономії, з представниками Міністерства тимчасово окупованих територій для уникнення можливих порушень і забезпечення законності під час проведення виборів. Але порушень зафіксовано не було. З грубими порушеннями ні до нас, ні до органів правопорядку ніхто не звертався, що свідчить про належну роботу органів правопорядку автономії. А все ж таки нагадайте, якщо люди стануть свідками, якщо вони зіткнуться з якимись порушеннями, куди, як їм звертатися, куди інформувати під час голосування у другому турі виборів президента України? Інформація про контакти і про адреси, куди можна звертатись, зазначена як на нашому сайті, так і на нашій офіційній сторінці в Facebook. Також інформація є на офіційному телеграм-каналі Прокуратури Автономної Республіки Крим. Для ефіру, для аудиторії каналу АТР скажу додатково, що це особи можуть звертатися за адресами в місті Києві, вулиця Ділова, 24, в місті Херсон, це вулиця Кременчуцька, 69. Повідомляти про факти порушень виборчого законодавства можна також за телефонами. Стаціонарний телефон в Києві – це 596 73 57, а також є можливість користуватися меседжерами, такими як Telegram, Viber або WhatsApp, за телефоном 068 168 34 26. Також можна застосовувати скайп-зв'язок і звернення безпосередньо до органів правопорядку автономії, які будуть нести чергування як на контрольних пунктах в'їзду-виїзду, так і за місцями своїх постійних дислокацій в місті Херсон.